Добрий вечір. В ефірі з інформаційним підсумком п'ятниці, 7 лютого, служба новин Суспільного мовника «Я Поділля». Для вас працюють ведуча Світлана Поробок та диктор жестової мови Оксана Фіновська. Які події дня варто пригадати, дивіться далі. 190 тонн солі та 40 тонн спеціальної суміші висипали на вулиці обласного центру під час сьогоднішньої желедиці. Комунальники чергуватимуть і надалі, поки не припиняться опади. На Хмельниччині епідемія грипу. Кількість хворих на грип та ГРВІ перевищив пороговий рівень на 44%. У Хмельницькій бібліотеці для дітей імені Тараса Шевченка відкрилася персональна виставка робіт 19-річної Елеонори Стрілецької. 190 тонн солі та 40 тонн спеціальної суміші висипали на вулиці обласного центру під час сьогоднішньої желедиці. Про це Суспільному розповів начальник дільниці з утримання вуличного покриття Хмельницького комунального підприємства з будівництва, ремонту та експлуатації доріг Ігор Мартинюк. За його словами, комунальники чергуватимуть і надалі, поки не припиняться опади. Посипку доріг контролюють в онлайн-режимі у спеціальній програмі, додає чиновник. О 5-й годині сьогодні виїхали дві бригади комунального підприємства «Електротранс» або «Присипати зупинки громадського транспорту». Саме це підприємство відповідає за їх розчистку. Про це розповів директор підприємства Віктор Паламарчук. За його словами, вони обслуговують 124 зупинки, на кожній є спеціальний ящик, в якому знаходиться піщано-соляна суміш. Нею також можуть користуватися і двірники. Всього за зимовий період витратили 8 тонн піщано-соляної суміші та пів тонни солі. Ми обстежуємо попередньо, тобто вночі люди виїхали і обстежили ділянки, обстежили зупинки, і тому о 5-й годині вже виїхали бригади, в залежності від того, який покрив. Якщо дуже багато льоду, то ми, звичайно, стараємося більше солі дати, а якщо там не дуже багато велике покриття льодяне, то ми, звичайно, посипаємо піщано-соляною суміш. З 16:30 минулої доби і дотепер присипають дороги та тротуари від ожеледиці у місті. Задіяні усі наявні 17 одиниць спеціальної техніки. Від початку снігопаду для присипки доріг та тротуарів використали 190 тонн солі та 40 тонн суміші. Про це каже начальник дільниці по отриманню вуличного покриття міста Хмельницького комунального підприємства «Бред» Ігор Мартинюк. Посипку доріг контролюють в онлайн-режимі у спеціальній програмі, додає чиновник. У нас всі машини обладнані GPS-навігаторами і маємо відповідну історію в програмі, де можемо спостерігати як в онлайн і дивитися історію руху кожного автомобіля по основним магістралям міста, дорогам міста, а також міжквартальним дорогам. У звичайному режимі, не дивлячись на ожеледицю, відбувається сьогодні прийом у Хмельницькому міському травмпункті. Про це каже завідуючий закладом Руслан Колєсніков. Говорить, за денний прийом було 35 травмованих, з них 5 отримали травму, послизнувшись на дворі. Додає, що звернутися за медичною допомогою необхідно, навіть якщо не відчули сильного болю чи набряку. Зазвичай, де підвертають в гомінкову структурну суглобі стопу, і звичайно, так, в цій ділянці перелома або падають на витягнуту руку, або променева кістка ламається, або ліктьова, або ж плечова кістка можна зламати. Якщо ж появляється вже гематома крововилу, то це є прямі ознаки, може є якісь ушкодження. Тому обов'язково треба звертатися за медичною допомогою в травмпункт. Людина, яка травмувалась на території приватної чи орендованої ділянки, може подати до суду на власника закладу. Згідно з правилами благоустрою обласного центру, за їх очищення відповідають власники, каже адвокат Андрій Місяць. Насамперед, коли людина впала, їй ж болить. Насамперед, це, звичайно, звернутися до лікарської установи. І саме зазначити, що впала при таких-то обставинах. Якщо є можливість, якщо впала, можна викликати правоохоронні органи з метою фіксації саме неналежного стану даного дорожнього покриття. І в подальшому, якщо людина лікувалася, збирати докази, що втратили кошти на лікування, тобто відповідні квитанції і так далі, і звертатися до суду з позовом про стягнення заподіяної шкоди. Адвокат додає, що за кожну ділянку в місті хтось конкретно відповідає. У Хмельницькому за нерозчищений тротуар або сходи у кафе власникам загрожує штраф. Для юридичних осіб – від 850 до 1700 гривень, для фізичних – від 340 до 1360 гривень, каже керівник управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста Хмельницької міської ради Олександр Луков. Катерина Шевчук, Андрій Гумений. Новини на Суспільному. Хмельницький.
З вівторка, 11 лютого, відновлюють навчальний процес у школах Хмельницького. У Кам'янці-Подільському карантин продовжили до п'ятниці, 14 лютого. Про це Суспільному розповідає заступник директора Департаменту освіти та науки Хмельницької обласної адміністрації Тетяна Дупляк. За її словами, наздогнати шкільну навчальну програму діти можуть кількома шляхами. Якщо це освітній процес, як у місті Хмельницькому, призупинений на тиждень, навчальний матеріал можна наздогнати шляхом ущільнення. Тобто учителі зроблять певні корективи до календарного планування, і таким чином матеріал буде фактично виконаний в повному обсязі. Другий шлях – це термін значно довший призупиненого освітнього процесу, тоді можливий інший варіант. У нас прописано відповідно до закону, що навчальний рік має тривати не довше, ніж до 1 липня. Тобто вони можуть подовжити на кілька днів тривалість навчального року, крім класів випускних. Нагадаю, з кінця січня у школах краю почали припиняти освітній процес через високу захворюваність дітей шкільного віку на грип та гострі вірусні інфекції. За словами Тетяни Дупляк, на сьогодні у 263 школах навчання не відбувається. Загалом на Хмельниччині нараховується 648 шкіл. У Хмельницькій інфекційній лікарні, розраховані на 150 ліжок, зараз перебуває 165 пацієнтів, з них 110 хворих на грип. Про це розповіла заступник головного лікаря комунального підприємства «Хмельницька інфекційна лікарня» Нінель Марцунь. За її словами, хворих, у яких помітні покращення, відправляють лікуватися додому. Наприклад, за останні три дні виписали 100 пацієнтів. Зараз в інфекційній лікарні хворих більше, ніж зазвичай. Тобто на 150 ліжок на сьогоднішній день маємо 165 хворих. З них з діагнозом грип – 110 хворих. І діти, і дорослі. 62 дорослих, 48 дітей. За вчорашній день до нас поступило 28 хворих, з них 19 хворих з діагнозом грип, 8 дорослих, 11 дітей. Одного хворого дорослого госпіталізовано у відділення реанімації з пневмонією, з дихальною недостатністю другої степені. Наразі в реанімації знаходиться троє дорослих хворих з діагнозом грип, такі, які потребують ще кисневої терапії. Нінель Марцонь додає, хворих з підозрою на коронавірус в Хмельницькому не виявили. Хмельницька інфекційна лікарня готова лікувати таких пацієнтів. Отримали наказ МОЗу, рекомендації, і на основі них ми і працюємо зараз. Для того розроблені алгоритми, для того закуплено засоби захисту для працівників, які будуть працювати. Отримали ми більше 100 спеціальних, скажімо, масок, респіраторів. Маємо план перепрофілювання лікарні, наразі, якщо буде така підозра і поступить такий хворий, і проводимо навчання з медперсоналом. Нагадаю, у Хмельницькому спеціальним заходом для ізоляції та лікування хворих на коронавірус визначили міську інфекційну лікарню. Для цього тут облаштували 16 палат. Про це Суспільному розповіла головна лікарка медзакладу Оксана Піддубна. Вона каже, що кожний бокс розрахований на одного пацієнта та має окремий вхід. Рівень захворюваності на грип та ГРВІ в області вище порогового на 44%, що свідчить про епідемію грипу на Хмельниччині. Про це каже лікарка-епідеміолог обласного лабораторного центру МОЗ Лариса Калінер. Вірус грипу типу А, H1, циркулює зараз по Хмельницькій області. Але він знайомий вірус. Тобто всі і лікування, і превентивні заходи такі ж, як і завжди. Міжконфесійну раду капеланів створили в Хмельницькому. Капелан Хмельницької військової частини А0661 отець Андрій Дударс розповів Хмельницькому. Це перша така рада в Україні. Додає, основне їхнє завдання – духовно допомагати військовослужбовцям та їхнім сім'ям. Як кажуть, що гуртами батька легше бити, то тому ми хочемо, щоб дати більш потужні зусилля для співпраці з військовими, з їхніми сім'ями. Як тут люди потребують святкувати,
і приходити до церкви, так само і люди там, тільки вони в формі. І більше вони потребують уваги від священників. Тому що вони сьогодні ти з ним, а завтра він може зустрітися обличчям зі смертю. Подробиці в сюжеті Анастасії Збродової ви побачите в нашому випуску новин о 20:30. 19-річну сонячну дівчину, хмельничанку Елеонору Стрелецьку на малювання надихає музика, каже її мама Людмила. Донька, розповідає жінка, любить класичну музику і джаз. І з першими звуками починає малювати або ліпити з глини. Сьогодні в обласній бібліотеці для дітей імені Тараса Шевченка відкрилася персональна виставка художниці, яка стала першою студенткою з синдромом Дауна Хмельницької педагогічної академії. 19-річна хмельничанка Елеонора – третя дитина в родині Стрелецьких. Дівчинка народилася з синдромом Дауна, та це, каже її мама Людмила, не заважало доньці навчатися в загальноосвітній школі та вступити до художньої. Коли ми ще відвідували школу життя, вона любила щось робити з серветок, з бісеру, вона любила все мистецьке. Та крім таланту, в неї було ще й велике бажання. Вона могла малювати і пензликом, і руками, одягала навушники, слухала музику, і в неї одразу ж виникало бажання щось творити на папері чи з глини. Людмила вирішила записати Елеонору до художньої школи, де її сонячна донька була першою такою ученицею. Віра була велика. Я вважаю, що дівчина 100% має талант. Часом іде, вже може собі дозволити іти не лише за такими викладацькими якби настановами, а трошечки відходити і створювати щось власне, абсолютно щось зовсім нове і таке творче. Людмила Стрелецька розповідає, віддаючи доньку на навчання, мала побоювання. Чи впорається Елеонора? Я була не настільки впевнена, і були побоювання, і навіть страх. Але мене в школі заспокоїли, підтримали. Сказали, давайте спробуємо. Андрій Томчишин розповідає, директорка школи Лідія Нікітюк виявила ініціативу працювати із іншими дітьми з синдромом Дауна. Лише за 2 роки таких намагань їй вдалося, підтримала міська рада, і ці групи вдалося створити. У нас працює 5 груп, і це більше 20 дітей. В обласній бібліотеці для дітей імені Тараса Шевченка співпрацюють з інклюзивними закладами. Директорка книгозбірні Валентина Чернову каже, роботи сонячної дівчини в них експонуються вперше. Ви знаєте, звичайно, здивували. Вони це настільки гарно зробили і талановито, що заряджаєшся певною енергією від таких дітей. На відкриття виставки прийшли батьки інших сонячних дітей, які об'єдналися в громадську організацію. Олена Приходько, мама дівчинки Каті, каже, Елеонора і її батьки – приклад для інших. Одному важко, психологічно важко, в першу чергу разом все якось сприймається по-іншому, вимальовуються якісь такі різні напрямки, тому що наші діти ростуть. Елеонора – студентка першого курсу Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Елеонора – це наша перша зірка, перша студентка, яка вступила на спеціальність образотворче мистецтво. І це наш перший досвід такий, ну, по-перше, дуже цікаво працювати з дитиною. Стосовно художніх здібностей Елеонори, професорка каже. Більше, мабуть, дитячий такий от наїв присутній, але в принципі вона дотримується всіх моментів, вона бачить простір, вона бачить об'єм, ну, це її стиль. Сама ж Елеонора розповідає, навчатися з іншими студентами їй подобається і вдається. Я гарно малюю, виходить і малювати, і ліпити, я добре навчаюся і люблю музику. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини на Суспільному, Хмельницький. 40 мистецьких творів Гаяне Атаян презентували в обласному центрі. Персональна виставка художниці відкрилася в Хмельницькому обласному художньому музеї. Далі в сюжеті Андрія Гуменного. Гаяне Атаян народилася в родині художників Тетяни Яблонської і Армена Атаяна. У Хмельницьких перше завітали і своєю персональною виставкою. Розповіли заступник директора Хмельницького обласного художнього музею і мистецтвознавиця Олена Михайловська. За її словами, познайомилися із художницею у соціальних мережах. У нас в фондах музею є лише один твір 83-го року біля джерела Ольвія. І це дипломна робота пані Гаяне. Вона не знала навіть, де вона, а потім фотографії в соцмережах, і вона нашу виставку побачила і дуже зраділа, що вона знайшла свою дипломну роботу. Олена Михайловська додає, твори художниці мають чари. Ці твори, вони магічні. Магічні в тому, що вони дуже дивно працюють з часом. Вони його зупиняють, а потім відпускають. І ви йдете за ним і розумієте щось про себе. Член спілки художників України Едвард Міллер згадує, добре знав батьків Гаяне Атаян. Я дружив сам з Яблонською, бо в мене в роду є Яблонські. Ми з нею зустрічались дуже часто, і вона мені казала, що я десь цей світ
побачила по-іншому, коли я побачила в Європі імпресіонізм. Едвард Міля ділиться. Цікаво було побачити інші роботи художниці, виконані в інших стилях. Але треба це вже кидати і робити ще інші стилі. Її мама знаменита в світі Яблонська, академік. Да. Так вона десь в кінці свого життя так писала, як оце вона пише, ця її дочка. То це єдине, що ми рахуємо художники, що треба не так писати, як вже мама писала. Сама Гайнея Таян каже, творить тільки те, що надихає. З моїми роботами у мене такі складні стосунки. Буває один період одна, а там улюблена, другий період інша. Буває, що якусь роботу вважаю шедевром, а тоді через певний час її дістану, ні, не годиться. Відвідувачка виставки Аліна Пилипчук працює дизайнером і сама малює картини. Прийшла на виставку, аби на власні очі побачити твори і познайомитися з художницею. Напевно, що я побачила більше, ніж очікувала побачити. Я знала, що буде дуже щось гарне і ефектне, бо не могло бути інакше, якщо це Гайнея Таян. Ось, але те, що я вживу вже дивлюсь, то набагато краще, ніж я могла собі представити. Лія Донець сама картини пише, але, каже, регулярно відвідує усі виставки в художньому музеї. Наше місто не таке велике, земля слухом повниться, через те і почула від знайомих. Картини неординарні, цікаві, такі, що примушують задуматись над минулим, над майбутнім, романтичні і надихають на спокій, рівновагу. Андрій Гюмений, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельницький. Наш випуск завершено. Я прощаюся з вами до 20:30.